На жаль, гучний успіх сивочолих атлетів залишився непомітним для людей, наділених владою і повноваженнями, щоб бодай про нього якось згадати. Про це, а також ділячись враженнями від перебування у Мексиці та перебігом подій на чемпіонаті, де зі збірною України знаходилися легендарні Георгій Зантарая і Артем Блошенко, що викликало шалений ажіотаж у ході змагань, говорили їхні учасники напередодні стислої урочистої церемонії вшанування, яку парадокс організувала та ж Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка взяла на себе і усі витрати на відрядження та перебування команди на турнірі у Північній Америці. Щоправда, на захід прибув, привітав та вручив подяки і подарунки від імені мера Дніпра Бориса Філатова, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осіпов. Першим нагороду від нього отримав бронзовий призер чемпіонату Євген Супрун. Для нього вона стала першою у кар'єрі подібного рівня, хоча у його колекції є медаль подібного гатунку чемпіонату Європи. Впервые на таких соревнованиях. Поначалу был немножко растерялся. И показала борьба первой схватки. Но потом собрался и волю в кулак, как говорится, включил спортивную злость. И все остальные встречи закончил досрочно. Бронзову нагороду у Мексиці здобув і Олександр Венгер з Павлограду. Дебютант турніру такого масштабу, виконавчий директор Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король за підготовку і участь у змаганнях був удостоєний призу за волю до перемоги. Другим від імені Федерації дзюдо Дніпропетровської області володарів нагород вшанував голова комісії ветеранів цієї громадської організації Анатолій Прокопець. Першими відзнаки від нього отримали чотириразовий чемпіон світу Сергій Балабан та Ілля Чимчиурі. Останній пішов ще далі свого попередника, вп'яте піднявшись на найвищу сходинку п'єдесталу пошани світової першості. Говорить, що з кожним наступним роком все важче і важче захищати титул найсильнішого на планеті. Адже подібне тисне психологічно, та й суперники налаштовуються на сутички, як на останні у житті. Это есть действительно психологическая чуть нагрузка, чтобы отстоять свой титул. Ну, слава Богу, мы были этому готовы. Подготовка шла очень высокий уровень. И на результаты и на лице. Подготовка, которая велась на протяжении длительного периода дома, с командой, с коллективом, то, что закладывалось здесь, вот, на тренировках, это получилось реализовать. Большое спасибо команде, руководству федерации, Каштакову Михаилу Анатольевичу. Я думаю, мы будем дальше. Михаил Анатольевич личным примером показывает, как это вот, непросто. Я думаю, мы будем дальше это двигать, это, скажем так, защищать, отстаивать, а там Бог нам поможе. Самому віце-президенту Федерації дзюдо України і голові обласної Михайлу Кошляку Господь, як і рік тому, знову дарував срібну нагороду. Стабільність, як відомо, ознака майстерності. Втім, сам володар медалі доволі самокритично оцінює такий вагомий власний здобуток. Все просто, треба більше тренуватися. Розказувати о сложності перельотах і акліматизації, ну, це не мої правила. Слабіше, треба готуватися, сильніше. А ось для Олексія Овчаренка срібна медаль чемпіонату світу серед ветеранів – перша у житті. Втім, максималіст за характером і покликанням, він стверджує і переконує у тому, що здатен на більше. Медалью все равно недоволен, хотелось бы золота. Ребята были очень достойны, как борцы. Приехали топовые борцы со всех стран. Причем ребята были немножечко побольше меня весом. Ну, это не помешало, в принципе, показать то, на что... То, за чим ми тренувалися, то, чому ми йшли. Постійний супутник і головний меценат Федерації дзюдо Дніпропетровської області Всеукраїнський благодійний фонд «Мироздання» презентував тріумфаторам Мексики сертифікати, які їм вручила тендітна і граціозна віце-президент організації Катерина Панченко. Це потрясающий успіх. 6 медалей ми дуже сильно боліли, за наших спортсменів переживали. І, звісно, результат потрясающий. Хочеться просто сказати їм спасибо за те, що оправдують наші надіжди, за те, що... Они полностью даются этому спорту. Ну, а мы, конечно же, всегда будем поддерживать все проекты из Днепропетровской областной федерации дзюдо. На завершение церемонии сивочолих и не надто ветеранов привітала директор спортивного клубу дзюдо Дніпро Оксана Віленко, після чого розпочалося приємне фотографування на декілька світлин на добру згадку і пам'ять про подію та здобутки ветеранів дзюдо Дніпропетровської області, які гучно заявили на увесь світ про місто, область і Україну своїми успіхами на турнірі планетарного масштабу, який щойно фінішував у далекій Мексиці. Ми дуже раді виступленням нашої збірної, а в частності нашої команди Дніпропетровської області. Дуже високий результат показали. Ну, по тренувальній награда. Яркое выступление,
очень сильный был состав непосредственно участников. Бразильцев очень было много. Как результат, у них первое командное место. Выступление было на очень высоком уровне. Ребята молодцы. В очередной раз показали класс. Есть еще порох в пороховницах. Так держать, молодцы.